На фестивалі цей змій першим здійнявся в небо над Трихатами. Його авторка – 13-річна Катерина Підлипчук з Хмельниччини, село Нова Ушиця. Ми приїхали сюди, щоб показати, що ми теж существуємо, щось ми вміємо. Представляємо деяка видів зміїв. Іменно я буду запускати цього оленя, який намальований власноруч. Катерина Підлипчук разом зі своїми товаришами у рамках фестивалю бере участь у всеукраїнських змаганнях учнівської молоді з повітряних зміїв. Участвує 10 команд з різних городів. Бере участь 10 команд з різних міст і 128 моделей різних класів. Це повітряні змії – експериментальні, пласкі, об'ємні, коробчасті, пілотажні, повітряний бій. І найбільші – це, звісно, моделі змій-потяг. Це складність конструкції, потім якість виготовлення різноманітних деталей, це і з'єднання, це і шиття матеріалу, це і обрамлення матеріалу, і так само це розпис, це краса. Цього року фестиваль повітряних зміїв у Трихатах внесений до американського та європейського календарю кайтерів. Усього на участь у змаганнях подали заявки 70 іноземних учасників. Привезти змогли не всіх. В цьому році в нас є італієць, є китаєць, є французи, є, скажіть мені, Індія. І в нас є ще до цього всього, планується, що може бути з Малайзії, США теж приїдуть учасники. І хочу нагадати, що саме в цьому році ми зробили ставку на команди. І так, і от з Франції, з Туреччини, там будуть саме команди, з Китаю, з Індії. Тобто це команди відомі в всьому світі. На яких з'їжджають, це будуть найбільші кайти, на які ми очікуємо, тому що тільки під кайти була окрема машина. Цей кайт зроблений у натуральну величину справжнього кита. Таких гігантських повітряних зміїв запускає команда «Авіта» з Франції. Їх кайти 15 метрів у висоту та понад 35 у довжину. Ми не можемо запускати змія самотужки. Ми запускаємо їх у чотирьох. Коли вітер хороший, це не проблема. Але змій важкий. Він важить більше 1,5 тонни. Це багато. І якщо ти хочеш бути у безпеці, треба бути обережним. І краще мати 2, 3, 4 людини. Це гарна можливість, аби зустріти людей, порадувати дітей, які люблять бачити наші кайти. Нам приємно запускати їх. Звісно, краще це робити, коли хороший вітер, коли сонячно. Але іноді нам доводиться робити те ж саме, коли йде дощ. Також у рамках фестивалю працюють майстер-класи, встановлений кемпінг та відбуваються концерти. За порядком слідкують поліцейські та рятувальники. Нас тут чергує наш автомобіль пожежно-рятувальний, також чергує безпосередньо рятувальний автомобіль, аварійно-рятувальний. І особового складу порядку до 10 осіб щодня із змінами тут буде чергувати. Міжнародний фестиваль повітряних зміїв у Трихатах триватиме до понеділка 20 травня. За оцінками організаторів та правоохоронців, за 2 дні захід відвідало 25 тисяч людей. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.